Медичні заклади Чернігівщини отримали нове сучасне обладнання. 10 моніторів пацієнта, рентген-апарат і аналізатор для досліджень від благодійного фонду Сергія Тігіпка. Керівник Козелецької центральної районної лікарні В'ячеслав Приліпко каже, в їхній лікарні вилікували від коронавірусу 3 пацієнтів. Таке сучасне обладнання вкрай необхідне саме для інтенсивної терапії для важких пацієнтів. Це багатофункціональний монітор пацієнта. Він дозволяє моніторити основні показники серцевої діяльності, дихальної системи. Тобто знімає в кардіограму, тиск можна постійно контролювати артеріальний, насиченість крові киснем. Борзнянська лікарня також отримала нове обладнання. Це той заклад, який першим на Чернігівщині почав приймати хворих на коронавірусну інфекцію. На стаціонарі пролікували 7 пацієнтів, 6 вже одужали. Один випадок летальний. Сьогодні ми отримали допомогу від благодійного фонду Сергія Тігіпка, отримали монітор пацієнта. От крім того, ми отримали ще і мобільну рентгенологічну цифрову систему. Це новітнє обладнання. Вкрай необхідне нашому закладу, дасть можливість поліпшити якість надання медичної допомоги. Не тільки населенню нашого Боцнянського району, а й Бахмацького, адже наш заклад надає медичну допомогу і жителям Бахмацького району. Рентген-апарат – це дорогоцінна така річ, він коштує на більше 2,5 мільйонів гривень, це цифровий, пересувний, якісний. 6 травня в Чернігівській центральній районній лікарні представникам медзакладів вручали нове обладнання. За словами Романа Польового, директора благодійного фонду, це не перша їхня допомога медикам Чернігівщини під час пандемії коронавірусу. За цей період часу ми вже виділили більше 15 мільйонів гривень. Лева частина з цих коштів – це пішла на Чернігівську область. На сьогоднішній день це обладнання ми привезли на 4 мільйони гривень. 5 мільйонів гривень до цього часу ми перерахували на другу лікарню. Півтора місяці благодійний фонд забезпечує медиків Чернігівщини засобами індивідуального захисту – медичними масками, респіраторами, дезінфекторами, одноразовими захисними костюмами. Голова Чернігівської обласної державної адміністрації Андрій Прокопенко вручив благодійному фонду подяку. Хочеться сказати велике дякую за те, що фонд допомагає області, допомагає лікарям рятувати життя, допомагає протистояти тій хворобі, яка охопила всю планету. І це не остання допомога, каже Роман Польовий. Наступного разу приїдуть до нашого міста вже за тиждень.